Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні субота, і я традиційно з вами зі своїми близькосхідними оглядами. Спостерігаємо за тим, що сталося за тиждень на Близькому Сході, як це може вплинути на Україну і світ. Дякую, друзі, за вашу увагу до мого проєкту та його підтримку. Перш ніж, власне, перейти до аналізу подій, що сталося, хочу ще раз подякувати вам за теплі привітання з нагоди мого дня народження. Щиро вам всім дякую і від себе бажаю вам міцного здоров'я і многого літа. Цього тижня сталося чимало знакових подій, але ключовою був розвиток ситуації навколо іранської ядерної програми та відновлення дії так званої ядерної угоди 2015 року. Крім того, звісно, багато говорили про наслідки історичного візиту Папи Римського Франциска до Іраку, його внесок в діалог між християнами та мусульманами та наступні плани відвідати Ліван з метою підтримки населення цієї країни, яке потерпає від поганого урядування та перманентних політичних та економічних криз. В Лімані, до речі, цього тижня продовжувалися заворушення і протести, пов'язані з черговим падінням рівня життя та суттєвим ослабленням ліванського фунту. На Південному Кавказі в Грузії тривають мляві переговори між представниками опозиції і правлячої партії. Нагадаю, що вони відбуваються навколо так званих шести пунктів, сформульованих при підтримці президента Європейського Союзу Шарля Мішеля. Судячи із заяв представників опозиції та влади, сторони усвідомлюють, що грузинському прем'єр-міністру треба щось презентувати в Брюсселі під час візиту, який розпочнеться незабаром, і кожна сторона не хоче виглядати впертими віслюками, неспроможними на домовленості. Втім, скоріше за все, ніяких значущих результатів досягнуто не буде. А після візиту сторони, скоріше за все, повернуться до свого улюбленого заняття політичного протистояння. У Вірменії ситуація також стабільно погана. Триває протистояння між прем'єр-міністром та представниками опозиції, які об'єдналися, як ви пам'ятаєте, в рух за порятунок батьківщини. Головний акцент минулого тижня робився на пошук політичного рішення по виходу із кризи, і поки що формат можливих переговорів політичних сил так і не був знайдений. Триває протистояння між прем'єром та президентом, де другий намагається проскочити між крапельками, з одного боку демонструючи начебто неупереджену позицію на політичний процес, а з іншого, практично демонстративно виступаючи проти діючого прем'єр-міністра. Цікаво, що вірменські політики і вірменські аналітики в своїх прогнозах оцінюють факт ослаблення позицій прем'єр-міністра як загрозу, якою може скористатися Алієв, а з іншого боку, своїми діями його всіляко підважують. Цікаво, будь-хто інший на цій посаді, чи буде спроможний досягти більшого зараз? Моя відповідь проста – ні. В Ємені тривають запеклі бої, а надію на деескалацію так і залишаються марними. Після ударів хусітів по об'єктах в Саудівській Аравії, саудівські літаки завдали ударів по столиці Ємена Сані. Нагадаю, що хусіти активно для нападів використовують бойові дрони, очевидно, іранського виробництва. Одночасно посилилася інтенсивність боїв в провінціях Таїс та Маріб. Парламент Лівії проголосував за новий перехідний уряд, який тим самим підтвердивши намагання лівійського політичного класу завершити багатолітній збройний конфлікт. Передбачається, що новостворений кабінет має забезпечити проведення виборів, які заплановані на грудень цього року. Між тим, в уряді поки що залишається вакантною посада міністра оборони і, очевидно, навколо тривають дискусії навколо цієї посади. В Палестині, де найближчим часом мають бути затверджені списки на парламентські вибори, остання дата – це 20 березня, ситуація в правлячій партії ФАТХ
стає все більш складною і непрогнозованою. Існуюча опозиція Старій гвардії, здається, вирішила дати бій, і її очолює племінник Арафата, член Центрального комітету Фатху, 67-річний Насер Аль-Кудва. Останній закликає 61-річного Марвана Баргуті, багатолітнього ув'язненого Ізраїлем за лідерство під час Другої інтифади, очолити цей список, новий список, і висунути свою кандидатуру на посаду голови палестинської автономії. Баргуті, нагадаю, був засуджений ізраїльським судом в 2004 році до довічного позбавлення волі. Слід сказати, що ключова критика 85-річного Аббаса з боку його опонентів стосується корупції та незалежного урядування. Баргуті ще, до речі, не дав відповіді на заклик Кудви, якого, до речі, після тривалих дискусій таки виключили з складу Центрального комітету Фатху. Існує чимало свідчень, що з Баргуті тривають постійні переговори довірених представників Аббаса, які намагаються переконати ув'язненого палестинського політика відмовитися від ідеї висуватися на вибори. Але Баргуті і його адвокат, до речі, досі ще не дали жодного інтерв'ю з цього приводу і продовжують тримати мовчанку. Останні опитування свідчать, що Аббас може програти вибори президента представнику Хамасу, в той час як Баргуті в разі його висунення легко перемагає своїх супротивників. У зв'язку з цим виникла патова ситуація. Якщо вибори відбудуться і Баргуті не відмовиться балотуватися, його перемога може спричинити політичну кризу в Ізраїлі, адже його тоді треба відпускати. З іншого боку, незрозуміло, як в цій ситуації діятиме Махмуд Аббас. Подейкують, він хотів скасувати вибори, але чи під тиском Заходу, чи під тиском власних партійців від цих планів начебто відмовився. У будь-якому разі цей епізод політичного серіалу наприкінці березня добігатиме кінця. Отже, скоро побачимо, хто де опинився. В Ізраїлі, де також добігає до кінця передвиборча кампанія, майже без змін. Всі політичні гравці на своїх місцях, суттєвих змін в політичних розкладах не спостерігається. В цілому можна сказати, що правий політичний спектр продовжує суттєво домінувати, але через складні особисті відносини між політиками правими політиками формування наступного кабінету може суттєво ускладнитися. І Діон Саар, і Нафталі Беннет разом з Лікудом могли б отримати більш ніж достатньо місць в Кнесеті для формування уряду, але без Нетаньяху. Останній залишається небажаною кандидатурою на посаду прем'єра в очах цих і інших політиків, а Лікуд, в свою чергу, відмовляється говорити про коаліцію без Нетаньяху. Ну, судячи з усього, буде весело. На тлі пожвавлення переговорів щодо повернення до ядерної програми, демаршів Ірану і політичної активності команди Байдена важливим стає оцінка ризиків та прогноз щодо подальшого можливого розвитку подій. Нещодавно Сполучені Штати Америки оприлюднили документ під назвою «Тимчасові настанови національної безпеки», де, зокрема, йдеться про глибоке занепокоєння намірами деяких американських союзників на Близькому Сході завдати удари по Ірану в разі виникнення загрози їхній безпеці. На думку Вашингтона, військова сила не є відповіддю на виклики в регіоні, і Сполучені Штати Америки не будуть заохочувати партнерів на проведення такої політики, яка тим більш суперечитиме американським інтересам та цінностями. Зрозуміло, що мова йде, звісно, про Ізраїль і Саудівську Аравію в першу чергу.
В документі зазначається, що Сполучені Штати Америки будуть і надалі співпрацювати зі своїми союзниками щодо стримування іранського експансіонізму та протидії терористичним мережам Аль-Каїди Ісламській державі. Очевидно, цей документ з'явився у відповідь на спроби ізраїльського керівництва сформувати антиіранську коаліцію та погрози застосувати зброю проти Ірану в разі виникнення реальної небезпеки. Тель-Авів вважає, що угода 2015 року лише заохочує Іран до експансії та розробки балістичних ракет. Ну, зокрема, міністр оборони Бенні Ганц приймається не лише щодо іранської присутності в Сирії, а й за програму переозброєння Хезболи, яка, за його словами, вже має сотні тисяч ракет. Також міністр оборони продемонстрував мапу можливих ударів Ізраїлю по ядерним цілям Ірану, і цілком можливо, що ця прес-конференція і спричинила появу американського документу. На цьому тлі почастішали розмови про формування на Близькому Сході антиіранської коаліції, до якої може увійти Ізраїль і країни Перської затоки. За словами Бібі Нетаньяху, ці країни з великою стурбованістю спостерігають за останніми кроками Ірану і вважають, що повернення Сполучених Штатів Америки до іранської ядерної угоди 2015 року не завадить Тегерану отримати бомбу і готові працювати разом, аби протистояти цьому. Звісно, поки такий союз виглядає скоріше гіпотетичним, але останнім часом почастішали публікації в ізраїльській пресі, де цей блок розглядають як цілком імовірний, ну і постійно йдуть зливи, що з цього приводу ведуться неформальні, активні неформальні переговори. Очевидно, для того, щоб уникнути публічної конфронтації з цього приводу, США і Ізраїль запустили на минулому тижні формат двосторонньої стратегічної групи, яка, передбачається, має сформувати спільні підходи до проблеми Ірану. Очолює цю групу радник з питань національної безпеки США Джейк Саліван та його ізраїльський колега Мейер Бен Шабат. Слід сказати, що свого часу подібна група була створена і при адміністрації Обами, але це не зупинило Бібі від публічної критики дій американського президенту, президента свого часу, що значно ускладнило подальшу взаємодію між цими двома політиками. Очевидно, зараз, пам'ятаючи про попередній негативний досвід, політики намагаються убезпечитися від публічного з'ясування відносин. Говорячи про політичний бік справи, слід, очевидно, згадати, що цього тижня держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен виключив можливість поступок Ірану для стимулювання переговорів по ядерній угоді. В свою чергу, європейські лідери висловлюють обережний оптимізм і сподіваються на початок переговорів проміжку між Наврузом, тобто 20 березня, та серединою квітня, коли політичні процеси уповільняться у зв'язку з початком виборчої кампанії в Ірані. Іранці в особі міністра закордонних справ Ірану Мохаммада Джавада Заріфа заявляють про підготовку конструктивного конкретного плану дій, але про що, власне, йдеться, досі не зрозуміло. У той самий час не можу не звернути увагу на виступ Аятоли Хаменеї з нагоди початку посланницької місії пророка Мухаммеда. Він в своїй промові, зокрема, підтримав хуситів і схвалив використання засобів, будь-яких засобів захисту, які можуть запобігти бомбардуванням ворога, який тримає, за його словами, єменський народ в заручниках. Тобто, іншими словами, зброя буде регулярно надходити в Ємен. Америка, за словами Аятоли Хаменеї, володіє найбільшим ядерним арсеналом. Вони його вже неодноразово використовували і зараз лицемірно виступають проти ядерної зброї. Ну, і зрозуміло, що американці створили іділ, як мінімум. Іран, за словами Аятоли,
в інших країнах присутні не військовими, а консультантами. І на запрошення цих країн, ми це вже неодноразово чули, є у нас сусідня країна, яка теж приблизно так стверджує і вже багато років. Ну і наступний посил також є очевидний, що американці мають залишити Ірак і Сирію, хоча б для того, щоб догодити іранцям. Ну і класична теза, яка, власне, багато що пояснює, те, що проти ісламської революції діє змова, подібно до тієї, з якою стикався свого часу пророк Мухаммад. Ворог брехливий, коварний, а Коран забороняє дружбу з ворогами і закликає до демонстрації сили перед обличчям ворога. Враховуючи, що Аятолла Хаменеї в будь-якому разі лишиться на своїй посаді, на відміну від міністра і закордонних справ Ірану Мухаммеда Джавада Заріфа, я більше схиляюся, що тези Аятолли більш вагомі, ніж запевнення Заріфа в конструктивному конкретному плані дій. Ну і після цього спробуйте тепер відповісти на питання, чого, власне, прагне Іран. Ну і остання на сьогодні тема – це турецька зовнішня політика. З програмною промовою виступив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу. Говорячи про ключові принципи, він зазначив, що Анкара проводить зовнішню політику, спираючись на підприємницькі та гуманітарні підходи. Коли дипломатія заходить у глухий кут, каже міністр закордонних справ, ми беремо ініціативу у власні руки, використовуючи нашу м'яку та елементи жорсткої сили для того, щоб знову зробити стіл переговорів функціональним. Красиво сказано. Ну, очевидно, натякаючи на ситуацію в Лівії та Нагорному Карабасі. Ну, а в своїй промові він, зокрема, визначив наступні пріоритети. Вирішення комплексу проблем, пов'язаних зі Східним Середземномор'ям, зокрема, врегулювання питань ексклюзивних економічних зон. На думку турецького дипломата, будь-який енергетичний проєкт, що виключає Туреччину зі Східного Середземномор'я через політичні мотиви, не має шансів бути успішним. Ну, нагадаю, Туреччина, яка має найдовше континентальне узбережжя в Східному Середземномор'ї, відхилила вимоги Греції та грецько-кіпрської адміністрації щодо морського кордону, наголошуючи, що ці надмірні вимоги порушують суверенні права як Туреччини, так і турків-кіпріотів. В свою чергу, ми знаємо, що Північний Кіпр не визнається жодною країною, крім Туреччини, і, відповідно, власна ключова проблема якраз виникає навколо цього. Турки, в свою чергу, наполягають на справедливому розподілі шельфу, де, на їх думку, обидві сторони мають взяти участь в цьому розподілі і пропонують різні формати для реалізації цього принципу. Ну, власне, турки пропонують переговори, що, очевидно, не дуже подобається грекам. Другий важливий компонент нової турецької політики – це нормалізація відносин з Єгиптом. Передбачається, що незабаром можуть розпочатися переговори про морську юрисдикцію і, можливо, будуть врегульовані інші суперечності, серед яких, очевидно, ситуація пов'язана з лівійською кризою, системна підтримка Туреччиною братів-мусульман, ну і участь або втручання, як стверджує Каїр, Туреччини в процеси в арабських країнах. Нагадаю, відносини між Туреччиною та Єгиптом погіршилися після того, як генерал Абдель-Фатах Аль-Сісі скинув першого демократично обраного президента країни Мухаммеда Мурсі в результаті державного перевороту. Ну, Анкара дотримується позиції, згідно якої демократично обраний президент не може бути позбавлений влади. Ну і, власне, Анкара висловила протест, серйозний протест –
прихильникам Сісі на Заході, ну і деяким країнам Перської затоки, які активно підтримали військовий переворот в Єгипті. І єгипетський уряд, у свою чергу, неодноразово закликав Туреччину не втручатися в питання, які, на їх думку, належать до внутрішніх справ країни. І, власне, ця суперечка призвела до того, що двосторонні відносини залишалися в глухому куті протягом багатьох років. Сьогодні ми бачимо, що ситуація потроху починає нормалізуватися, і, очевидно, причини ми ще згадаємо нижче. Важливим для Туреччини залишається європейський напрямок, ну і, зокрема, нормалізація відносин з Францією, де, за словами міністра, в цих відносинах відбуваються певні позитивні кроки. Міністр доволі обережний в словах. Зокрема, Туреччина та Франція, на думку міністра, можуть співпрацювати у боротьбі з тероризмом, ну і бла-бла-бла, сприяти забезпеченню миру, безпеки, стабільності в регіоні. Хоча ми пам'ятаємо, що Анкара має абсолютно інший погляд, ніж Франція, на ситуацію в Сирії, Лівії, Східному Середземномор'ї. Ну і до того ж, Ердоган активно критикував антимусульманську політику Парижу, а Париж, в свою чергу, також доволі жорстко критикував політику Ердогана. Тепер, після серії переговорів, телефонних переговорів між Макроном і Ердоганом, здається, з'явився шанс на початок нормалізації цих відносин. Свою роль в Лівії Чавушоглу описав як стабілізуючу. Війна в Лівії закінчилася і баланс забезпечений, каже він. Ті, хто, кого в минулому турбувала ця ініціатива Туреччини, тепер визнають, що Туреччина є і залишатиметься важливим актором, оскільки припинення вогню було досягнуто саме завдяки Туреччині, і саме завдяки Туреччині був розпочатий політичний процес. Баланс на місцях відкрив шлях до дипломатії, тобто стабілізуюча роль Туреччини, власне, є дуже важливою. Він, очевидно, він, коли він говорить про тих, кого в минулому турбувала ініціатива Туреччини, звісно, він в першу чергу має на увазі Єгипет та Францію. Ну і останній такий важливий компонент, який був оприлюднений міністром закордонних справ Туреччини, це відносини, звісно, з Ізраїлем. А вони, як ми знаємо, залишаються ускладненими через триваючий конфлікт, ну і близькосхідний мається на увазі конфлікт, ну і політику Тель-Авіва щодо палестинських територій. А Анкара, принаймні, публічно продовжує критикувати угоди Авраама. Нагадаю, що це угоди про нормалізацію відносин між Ізраїлем і арабськими країнами, і декілька арабських країн вже уклали цю угоду. А з точки зору Анкари, ці угоди не сприяють зусиллям для справедливого, всебічного і остаточного вирішення конфлікту, а скоріше заохочують Ізраїль продовжувати політику, ворожу політику щодо палестинських територій. І Анкара стверджує, що вони в цьому напрямку, їх політика в цьому напрямку залишиться незмінною. Єдиним способом, на думку Анкари, досягти міцного миру та стабільності на Близькому Сході є справедливе вирішення палестинського питання в рамках міжнародного права та резолюції Організації Об'єднаних Націй за принципом Two-State Solution. От, шановні друзі, наразі ми вичерпали наш порядок денний. Користуючись нагодою, хочу вас запросити завтра подивитися ще один епізод «Близькосхідної кухні», але, ну, скажімо так, це такий собі весняний бонус, і присвячений він буде не страві, а урочистому відкорковуванню діжки з бурбону.
Ну і відповідно дегустацію мною дегустацію цього славного напою. Дехто з моїх друзів вже спробували і були, залишилися задоволені. Ну, дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого, здоров'я, до побачення, до нових випусків і будьте здорові!